цієї миті настав момент для того, аби трошки поспівати і, звичайно, почати збиратися на роботу в активному режимі. До нас завітав сьогодні гурт Туапсе, який буде нас будити своїми піснями, усмішками і, звичайно, аплодисментами. Ви їх уже бачите на горизонті, ми говоримо: «Доброе утро, ребята, волнуйтесь». Доброе утро. Да, давайте прогоним это музыкой. Поехали, готовы? Готовы, конечно. Начинайте. Туапсе у нас сегодня в гостях. Ребят, я вот так, знаешь, стоял, слушал вас и думал, вот пройдет лет 5, станете вы именитыми, знаменитыми, раскрученными, и вот будете приходить к нам уже во второй час, как это вот делают вот те самые, о которых я говорил, потому что вот так вот, без всяких коников, что называется, там, ой, голос не проснулся, могут выступать вот только вот такие вот, да, вот молодые, ретивые, у них все просыпается, все вовремя, отлично. Давайте мы вас с ними познакомим. Итак, сегодня у нас Ирина Герасимова, вокал. Красивый поклон. Антон Блоский, гитара. Дори-ми-до-редо? Это ты кого сейчас? Тут люди тоже, извините меня, не лыком шитые. А Валентин Ткач, бас. Павел Науменко, клавишные.
Константин Никитин, ударные. Пидоряка Руслан, менеджер. Здравствуйте, Руслан. Вот такие вот они у нас, молодые, талантливые ребята, группа Tuapse. І мені б хотілося нагадати, що саме вони у свій час встигли презентувати свою першу відеороботу на телеканалі М1. Хто нам про це розкаже? Як давно це було? Тому що моя пам'ять, чесно кажучи, мені з кимось зрадила. Да, дійсно, це було. Це було в кінці 2009 року, і тоді ми називалися немножко по-другому. В того часу багато води виплило. Звісно, звісно. І ви змінили назву. Чому? Вам не подобалася назва, чи це просто бажання стати краще? Немножко по-другому – це як? Нічого собі немножко по-другому. Ти все одно, щоб я сказав, це зараз мене звуть Вадим, а раніше мене звали так. Немножко по-другому – Майкл Джексон. Ну, дуже плохо. Там кардинально по-другому було все? Ну, кардинально, я согласен. Це була друга група, вона називалась Fake Elegance. Ми пели на англійському язикі. И вы знаете, группу постоянно путали с каким-то иностранным коллективом. А вам это не понравилось? Зазвичайно, украинские коллективы, как мне кажется, хотят быть европейского формата, или, принаймні, ну, такими стать. А вам не понравилось, что вас плутали с західними виконавцями? Ну, вы знаете, конечно же, было приятно, но из-за этого мы не получали вот долю внимания, которую заслуживали, на наш взгляд. То есть наши слушатели просто не знали, что мы здешние, и на фоне других иностранных коллективов мы были очередным иностранным коллективом. Вы хотели, чтобы вас принимали как аборигенов, так? Ну, украинской музыки, принаймні. Мы хотели, чтобы нас воспринимали как своих. Ну, что в принципе є одним и тем самым. Да. Чому така назва? Я розумію, що це питання, на яке ви досить часто даєте відповідь. У вас хтось із міста Туапсе? Ні, нікого із міста Туапсе у нас немає. Просто міст дуже сонячний, світлий. І музика наша призвана дарити позитивне настроєння, приємні емоції. І тому, ну, навіть названня міста звучить тепло, согласитесь. Ну, от і музика наша звучить тепло. Це Росія, по-моєму, так? Краснодарський край. Так, Росія. Так, Чорне море. Странно. Тепло, романтично. В Україні теж немало сонячних містів, в яких теж приємно провести час. Тернополь, наприклад. Почему так, або місто Гурзуф. Ну, шикарно. Виступає група Гурзуф. У мене, наприклад, Євпаторія асоціюється з толпами кричащих дітей, з мамашами, які за ними бігають. Ні, ну, ніяк ні з романтикою. Там ні перших, ні других немає, чесно, принаймні на пляжі. Як щодо того, аби виступити у Краснодарському краї, одноіменному місті? Ну, я думаю, в перспективі, да, можна, звісно. Ну, можна навіть цим літом. Ребята, у нас тут пишуть ВКонтакте, можна я вам кілька питань задам? Конечно, наші зрителі задають питання вам, група Tuapse. В частності, Надія Шамшур інтересується. Tuapse, що ви скоріше виберете? Отдых у басейна на шезлонге з коктейлем или поход в горы с рюкзаком? Я не знаю, какую вы, Надя, представляете турфирму, но, тем не менее, вот такой вот запрос. Сдается, вам путевку зараз впарить. Я, пожалуй, поход. Скорее. Однозначно, поход с рюкзаком. Обожаю горы, море. Эта же девушка спрашивает, скажите, пожалуйста, какая... хотели бы вы побывать в космосе? Почему? Не знаю, по такой вопрос. Космический туризм, все складывается. Видимо, да, где-то Надя все-таки. Это тоже очень интересно. Почему бы и нет? Почему бы нет, действительно. И сыграть концерт. Вероятно, пишут нам и школьники, Ангелина Шамшур, Tuapse, какой предмет вы не любили в школе больше всего? Какой был самый такой? Ой, не любили. У тебя какой? Это сложный вопрос. Физкультуру сгори. Я, наверное, физику не любил. Но все-таки у меня не математический склад ума. Вам більше подобається грати на гітарі? Звісно. Між іншим, про гру на гітарі і ваші виступи загалом. Мені стало відомо, що ви збираєтесь виступити на Summer Sound, принаймні, на такому фестивалі. Ви запрошені, ви вже дали згоду. На якій стадії ви знаходитесь? Скажу так, в минулому році нас вже приглашали, але по технічним причинам у нас не вийшло туди приїхати. В цьому році ми ведемо переговори і, скоріше всього, ми все-таки туди поїдемо. Ви ж люди працюючі, в принципі. Як ви кудись поїдете? Вам же, ну, ви граєте у колективі, це зрозуміло. Як вам вдається все це суміщати? Ну, між іншим, хто із вас хто? У вас є інженери-електрики, наприклад, у колективі, економісти, там, не знаю, селекціонери. В общем-то, у нас у всіх є музикальне образование. Просто так сложилось. На самом деле, конечно же, очень сложно совмещать
музыку и работу, но мы стараемся путем нечеловеческих усилий. Ну, просто на самом деле было бы желание. Да, если есть желание, можно все. Давайте мы как раз сейчас ваше желание материализуем и превратим его в музыку. Слушай, композиция, что это? Как это будет называться? Песня «Эго». Эго? Эго. Эго. Давайте, поехали. Все сегодня у нас было в гостях, а мне больше всего понравился, кстати, ваш барабанщик, Костя, ты просто профессионал. Играть и одновременно слушать дипепл. Первый раз вижу. Бомба. Ну что ж, рубрика «Проснись и пой вместе с нами» подошла к своему концу, но наша программа только-только начинает набирать обороты.